скурили першу, потрапили в пастку. В Україні 15% дітей від 13 до 15 років палять традиційні цигарки. Більш ніж 18% – електронні. Чи на щодня серед українських підлітків стає майже на 200 курців більше. Серед дорослих димить практично кожен третій українець. Такі дані дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я, проведеного у 2021 році. Про шкідливу звичку та чи можна зіскочити з тютюнової голки, Анастасія Вільхова розкаже. Ми летіли з напарником в самоліті Мілан-Москва з міжнародної регати. І ми знали, що на Олімпіаду нас не беруть. Я закурив, а він напився. Пан Олександр – курець з більш ніж 40-річним стажем. В молодості був успішним спортсменом, займався академічним веслуванням. Був і чемпіоном Радянського Союзу. Свою першу цигарку закурив, коли дізнався. Аби брати участь в Олімпіаді, треба з рідної України переїхати до Москви. Батьківщину лишати не захотів, натомість покинув великий спорт. Та куріння супроводжує чоловіка і досі. Я пробував. Кидав курити, потім знову починав. Останній раз, коли я кидав курити, я протримався 5 діб, а потім мене почало трусити. І в цей час зателефонував мені один товариш і каже, як здоров'я. Та кажу, щось мене трусить. Він каже, немедленно закури. І коли я зробив 2-3 затяжки, мене перестало трусити. Відразу кидати курити не радять і психологи. Фахівці діляться. Якщо це чи не єдиний елемент розслаблення, то шкода психологічному здоров'ю може бути більше, ніж наслідки від цигарок. Якщо ви дійсно, скажімо так, вирішили кинути палити, то подумайте, що ви ще любите. Бо одразу кидати всі свої звички дуже небезпечно. Це може навіть в цій ситуації спровокувати розлад настрою там, з депресивним типом. Тобто, якщо ви, наприклад, полюбляєте каву та цигарки, там краще кидайте цигарки, а каву можете пити, навіть підвищувати дозу. Так? Тобто, ніколи людина відмовляється від усіх залежностей одночасно. Залишається хоча б одну, яка дає вам насолоду. Щороку близько 8 мільйонів людей у світі, з них 85 тисяч українців, помирають від хвороб, що спричинило куріння. Тютюновий дим містить понад 7 тисяч хімічних сполук, з яких щонайменше 250 є токсичними. Хвороби дихальних шляхів, цукровий діабет, підвищений тиск та серцево-судинні захворювання. Далеко не повний перелік хвороб, що дістануться в подарунок курцю. При палінні виникає гіпоксія. Це коли вуглекислий газ заміщає кисень і починається кисневе голодування мозку та серця. Також є ризиком виникнення атеросклерозу судин. При палінні підвищуються погані ліпопротеїди, які відкладаються на стінках судин, що призводить до ішемічної хвороби серця, а в подальшому і до інфаркту. А якщо ви думаєте, що перейшовши на електронні цигарки, ви збережете здоров'я, то останні дослідження доводять – це не так. Вейпи і айкоси приносять більше шкоди, ніж звичайний табак. Зіскочити з нікотинової голки можна, якщо поступово зменшувати кількість цигарет. Ще один прийом – віддати свої цигарки, щоб кожен раз доводилося просити. Ще один незвичайний, але дієвий метод – без вогню. Як він працює? Зараз вам продемонструю. Йдемо на перекур, дістаємо цигарку, клацаємо запальничкою, але не підпалюємо. Таким чином ви покурили, але без шкоди для здоров'я. А якщо і це не допомагає, то нагадайте собі, тютюнові компанії – чималі платники податків у кожній країні. Зокрема, в Росії, за даними ВОЗ, курить понад чверть населення старше 14 років, а це понад 30 мільйонів росіян. Тому швидко відмовитися від такого шматка своїх заробітків рітейлери не змогли. Тільки 2 роки тому 4 міжнародних тютюнових гіганти сплатили до російського бюджету близько 8 мільярдів доларів, тобто понад 12% від всього військового бюджету Росії за той рік. І хоча деякі тютюнові компанії і планують виходити з ринку РФ, та поки ні одна корпорація цього не зробила. Анастасія Вільхова, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».